Дивусь, чому мене жодного разу не запросили, жодного разу. При тому, що це вже тягнеться півроку, жодного разу мені нічого не запитали. Це ще одна ознака, що це політична справа. Тому що реально жодних дій не відбувається. Коли йдуть політичні замовлення і політичні переслідування, то однопартійці мають знати, де їхній однопартієць. Як пан Аваков, коли він був в Італії, вся батьківщина знала, де він і допомагала йому. Тому що це було саме політичне переслідування. То вся Україна знала, що він в Італії. А де білих скалістів не знали? Там, де Аваков був. Там, де Аваков? Да. В Італії? В Італії.